Суттєво підвищити пенсії українцям з 1 жовтня пообіцяв Володимир Гройсман. Сьогодні на засіданні Кабміну прем'єр представив план роботи уряду на найближчі 3 роки. Загалом передбачено 5 основних напрямків – зміцнення безпеки та оборони країни, ефективне врядування, розвиток людського капіталу, встановлення верховенства права та економічне зростання. Питання продажу активів, державних активів, які не мають стратегічного значення для країни, це ключове питання. 3,5 тисячі державних підприємств, більшість з яких це є годівниця для корупціонерів і приклад абсолютної неефективності. Ці підприємства більше працюють на свого директора, ніж на економіку країни, трудовий колектив або на нашу конкурентну здатність.